У Кропивницькому вересневі самоцвіти – це всеукраїнський фестиваль, який проводиться на базі легендарного театру «Корифеїв» вже більше, ніж півстоліття. Одним із почесних гостей та учасників цього дійства став Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. З театром відвідала фестиваль і знімальна група телеканалу «Д1». У Кропивницькому відкрили 53-й всеукраїнський театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти», куди запрошені найяскравіші театральні колективи з різних міст України. Це вже 53-те театральне свято на сцені театру. Свято відбувається, ми змогли самоорганізуватися, запросити колективи, які недалеко від нас, які зможуть поїхати після вистави до себе додому. І ми знайшли таку можливість, домовилися з цими театрами. Це Херсон, Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро. І тому фестиваль в зміненому форматі, але відбудеться все одно. За програмою фестивалю у кожного міста-учасника був свій театрально-сценічний день на презентацію вистави. Задля максимальної концентрації уваги глядачів та акторів. Наскільки все проходить в такій дружній обстановці, яке ноу-хау ми зробили в цьому році, це ми дали можливість після вистави глядачам задати питання акторам, режисерам, директорам театрів. Чому? Поспілкуватися, от, наприклад, да, той же прифронтовий Миколаїв. От людей цікавить, а що зараз? Ідуть обстріли, як ви граєте? Чи ви на тривогу реагуєте, чи ви продовжуєте грати? Чи є у вас сцени в укритті, наприклад? У людей багато питань. На третій день всеукраїнського театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти» виставу телефільм «З вірою і надією у серці» представив вибагливій публіці Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. Виставу створили у 2021 році, до Дня пам'яті захисників України. Головна героїня Марія Іванівна у виконанні директорки, художнього керівника театру Оксани Петровської, мати воїна АТО, яка протягом багатьох років чекає звістки про свого єдиного сина Олексія, який зник безвісти після бою під Іловайськом. Зник безвісти. Зникли. Зникли. Але ж не мертвим. Мам. Емоційно, чуттєво, витончено. Спасибі! І навіть повітряні тривоги не завадили глядачам сповна насолодитись виступом Дніпровського театру Шевченка і нагородити акторів своїми непідробними емоціями. Дійсно, людяність, доброту. Ну, от таке зацікавлено. Хотілося б, звісно, щоб далі воно продовжилось, додивитися до кінця. Ну, ви ж бачите, ці кляті виродки нам не дають цього зробити в даний час. Ну, нічого, ми будемо надіятися, що закінчиться, і ми додивимося її до кінця. Я відчула сум, це було дуже чуттєво, з такими почуттями це все гралося. Актори дуже гарно зіграли свої ролі. Я навіть подумала, що це не справжня історія, але, ну, напевно, від часу так і є. Ось мені дуже сподобалося, актори дуже класні. Театр Шевченка отримав почесний диплом за участь у вересневих самоцвітах та повернувся до рідного міста. Адже днями розпочали новий, 106-й театральний сезон. На глядача чекає багато нового і цікавого. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу «Д1».